шлях» – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. У останньому випуску «Нового шляху» ми пропонуємо матеріал про нову п'яту медичну місію Канадсько-Української фундації в Україні, яка стала найбільшою – 31 медичний працівник. Про те, як українці з Америки виконали художні роботи з реставрації католицького собору Святого Михаїла в Торонто. Про необхідність отримання преапрувалу від банку чи кредитової спілки перед тим, як отримати іпотечний кредит. Та інші матеріали про Канаду та Україну. Шукайте новий шлях у відділеннях Української кредитової спілки та крамницях Торонто і околиць. Відвідуйте наш веб-сайт і давайте нам свою рекламу. Українці обов'язково побачать її у нашій газеті та на нашому сайті. Запрошуємо вас до кінотеатрів Канади 3 березня на показ довгометражного фільму «Гіркі жнива» «Bitter Harvest» – любовна історія на тлі жахливого голодомору в Україні. Запрошуємо вас на чергову презентацію із серії «Жити з гідністю» під назвою «Здорове старіння. Чого очікувати і як давати собі раду». Презентація відбудеться у неділю 5 березня о 1:30 годині пополудні в церкві Успення Пресвятої Богородиці на 3625 Кафе Роуд у Місісазі. Ліга українських католицьких жінок Канади запрошує вас на весняне чайне прийняття. Неділю 5 березня о 9:30 ранку в Українському католицькому соборі Успення Пресвятої Богородиці на 3625 Кафе Роуд у Місісазі. Запрошую вас на відкриття виставки диякона Михайла Ляховича під назвою «До світла». Неділю 5 березня о 2 годині пополудні в приміщенні галереї «Кумф» на 145 Еванс Авеню в Торонто. Виставка триватиме з 5 до 19 березня. Шкільна рада Конгресу українців Канади відділ Торонто запрошує українську громаду на концерт у пошану Тараса Шевченка під назвою «125 років у Канаді з Кобзарем». Неділю 5 березня о 2:30 пополудні у пластовій домівці імені Гуцуляків на 516 The Kingsway. Українська стрілецька громада Канади запрошує вас на випуск книжки професора Любомира Луцюка під назвою «A Canadian Hero». Презентація книжки відбудеться в неділю 5 березня о 3 годині пополудні в залі УНО на 145 Evans Avenue. Запрошуємо всіх жителів Торонто взяти участь в онлайн-опитуванні міської ради про переклад місцевої інформації на різні мови. Опитування пройде до 10 березня за веб-сторінкою toronto.ca/language-survey. У п'яту річницю смерті світлої пам'яті Миколи Плавюка управа фундації імені Олега Ожича в Канаді запрошує на панахиду, яка відбудеться в суботу 11 березня об 11 годині ранку в церкві Святого Отця Миколая на 770 Queen Street West. Українська православна церква у St. Catharines запрошує вас на писанка воркшоп в суботу 11 березня з 11 години ранку до 3 години пополудні. Адреса церкви – 4 Augusta Avenue, St. Catharines. За інформацією звертайтеся за телефоном 905-892-93-59. Конгрес українців Канади відділ Едмонтон запрошує вас на Шевченківський концерт, який відбудеться в неділю 12 березня о 2:30 пополудні в Українському молодіжному центрі на 9615 153 авеню в Едмонтоні. Запрошуємо вас на концерт арт-сон проекту під назвою Dreams Despair Desires за творами Тараса Шевченка та Вільяма Шекспіра у виконанні Павла Гунки та Альберта Криволти. В Dallas Center for Performance and Learning за адресою 273 Bloor Street West. За інформацією заходьте на веб-сторінку ukrainianartsong.ca. Запрошуємо вас на спільний концерт капели бандуристів Північної Америки та танцювального ансамблю «Шумка» з Едмонтону. Концерт відбудеться в Торонто в суботу 18 березня о 6 годині вечора в Sony Center for the Arts, у Вінзорі в неділю 19 березня о 2 годині пополудні в Chrysler Theatre та в Едмонтоні 8 квітня о 7:30 вечора та 9 квітня о 2 годині пополудні в North Alberta Jubilee Auditorium. Союз Україно-Канади відділ Святої Княгині Ольги запрошує вас на майстер-клас із ляльки Мотанки в суботу 25 березня в аудиторії Української православної катедри Святого Володимира на 400 Bathurst Street у Торонто. За квитками звертайтеся за телефоном 416-534-0633. Суспільна служба українців Канади запрошує вас на презентацію по безплатній правовій допомозі у вівторок 28 березня о 7 годині вечора в приміщенні Суспільної служби на 2445 Bloor Street West в Торонто.